Коли батальйон виїхав, нас було, виїхав в зону АТО, нас було 540 чоловік. Через місяць-півтора зону покинули 170 чоловік під різними приводами. Хтось розвів, придумали таку фішку, розводитися з дружинами. Дружини пишуть відмову від дітей, і виходить, що батько герой, учасник АТО, і на вихованні у нього виходить дитина двоє-троє. І, звичайно, він вже не вертається. Хтось мав якесь, може, таке поранення, що бачив, що летів наш вертоліт чи безпілотник, і дуже схвилювався. Після того сказав, що він хворий, він не може виконувати завдання, і поїхав в госпіталь. І почала собі придумувати різні болячки, і також не вертається. Це було спочатку таких 170 чоловік. Потім на протязі двох тижнів нова хвиля з'явилася. Знову чоловік 50-70 уїхало. В результаті в нас залишилося там пів батальйону. І цієї половини батальйону чоловік 150 постійно сиділи в пункті, перебували в пункті постійної дислокації. От. Ми їх назвали між собою матрасне військо. І ніхто нікуди не виїжджав. Сиділи жарко, 3-4 на день рази приймали душ, пили чай, каву. От. І чекали суботи або неділі, коли приїде з Чернівців, приїдуть волонтери, привезуть гуманітарну допомогу, передачу, щоб глянути, що там є, що можна взяти. А навіть були такі випадки, що можна взяти і на ящику здерти наклейку, написати своє прізвище і відправити на Чернівці через інших волонтерів. Ці випадки були. Ці випадки ми знаємо, цих людей ми знаємо. І ще раз говорю, що нехай вони собі не думають, ми цих людей, якщо до них не дійдуть мої слова, ми просто такими діями інформаційними будемо їх показувати, щоб їх бачили їхні друзі, тому що вони друзям своїм, друзям, знайомим розказують страшні історії, як вони там були, що вони там робили. То ми будемо розказувати правдиві історії. Нехай вони гарно збираються і готуються виїжджати, якщо буде наказ. Поки що такого наказу немає, я такого наказу не чув. Я можу сказати так, що інформація у мене на рівні слухів, що батальйон будуть доукомплектовувати, і хто зараз там знаходиться, інші люди, будуть мати час для відпочинку.